Книжкова подія року, 22-й форум видавців, сьогодні стартував. Деякі українські та закордонні автори вже приїхали до Львова. Охочі до літератури в активних пошуках новинок. Продавці обіцяють на форумі їх книги виключно за видавничою ціною. Враженнями від першого дня поділиться Ірина Кононець. Тисяча авторів та видавців та ще 1500 найрізноманітніших заходів. Цьогорічний форум видавців стартував. Руслан показує те, що вже встиг купити. Каже, тут літератури на гривень 700. Дещо з наукового, дещо з філософії, тобто таке різножанрове. От. Там, Айн Ренд або Адама Міхніка розмови з Йозефом Тішнером. Це така класика філософсько-суспільної думки польської. От, ну і так більше для душі Тараса Прохаська. Такої покупки не кожен похизується. Однак цікавих до літератури першого дня було немало. Зазвичай книга зараз дорога і вибираєш між тим, що більш потрібно, що менш потрібно. Я історик, тобто цікавлюсь історією спецслужби, цензура, дещо знайшов. Цьогоріч країною гостем на форумі стала Франція. На своєму стенді представили як авторів класиків, так і сучасних, ще мало відомих українцю. Привезли твори і без перекладу. Три авторки романів не є знані українському читачеві. Таким чином, ми сподіваємось, що їх присутність на стендах спонукатиме українських перекладачів перекласти ці романи, щоб український читач про них знав. Не оминула форум і тема війни та Майдану. До Львова презентувати книгу Надії Савченко приїхала її сестра Віра. Книгу Савченко написала вже перебуваючи під вартою у Росії. На реалії, які відбуваються сьогодні, які були з українською армією в пострадянські часи, правда про Ірак, як це все відбувається, взагалі справжнє таке обличчя таких от воєн. Окрім Палацу мистецтв, книжковий ярмарок звично розгорнули і на проспекті Свободи. Самі ж заходи запланували фактично по цілому Львову. Зокрема, у музеї етнографії презентували чотиритомник пастирських послань Андрея Шептицького. Праця над спадщиною митрополита Андрея Шептицького розпочалася ще у далекому 90-му році, коли тільки отримали можливість, архіви були розтаємнені і почалося дослідження. Цьогоріч форум видавців вперше профінансувало міністерство культури. Без читачів українська книга не мала би такого розвитку і піднесення, і такого стимулу, який вона має сьогодні. Вхід на форум платний – 20 гривень. Однак 10% до цієї зібраної суми організатори обіцяють віддати на потреби АТО.